У Олексія і Софії Кордзіховських четверо дітей. Найстаршому Григорію 5 років, Марії і Олені по 4, наймолодшій Ані 2 роки. Олексій розповідає, це одна з причин, за якою йому мали б надати відстрочку від військової служби, але не єдина. Я інвалід дитинства по зору. І третє, в мене брат військовослужбовець, зникший безвісти. Це сповіщення, зник безвісти під час боїв Мирне, Чарівне. Це мій документ, що я інвалід 3-ї групи. Пожиттєва, так. Це мій військовий квиток. Це 2016-му. Далі записів нема, в ЗСУ не служив. Записів нема, хоча мали бути, каже Олексій. Він прописаний в Чемеровецькій громаді, але роботу знайшов у Хмельницькому, де й мешкають з родиною на орендованій квартирі. Розповідає, у Кам'янець-Подільський районний ТЦК цінним листом 26 лютого 2024 року вислав заяву і копії документів, завірені нотаріусом. За що, каже, заплатив близько 1000 гривень, які родині не зайві. Попросив, щоб мені надали відстрочку. Відповіді я не отримав. Копія паспорту, також всі копії про зміну прізвища, брата, матері, все-все-все. Також диплом, повістка, яку мені надали. В 2022-му копія свідоцтва про шлюб, нотаріально посвідчена копія військового квитка. Де поділися документи, які Олексій надіслав цінним листом, з'ясувати, каже, не вдалося. У ТЦК повідомили, що не отримували. Відправлені згодом дублікати документів, уже не завірені нотаріально, розповідає, до ТЦК дійшли. Але йому відповіли, що ці документи не дійсні. Третя спроба відправити документи, каже Олексій, теж була невдалою. Кордзіховський не надавав уже копії паспорта та військового квитка. Каже, керувався урядовою постановою за номером 560. Я всі документи надав, але там не вказано, що потрібно надавати копії паспорта і військового квитка, тому я не надавав їх. За його словами, після цього надійшла відповідь з відмовою надати відстрочку. Відмову, тому що я не надав копії паспорта і військового квитка. Тоді я подав на суд. Суд, на жаль, мій позов не задовільнив. І ми будемо подавати апеляцію. Олексій розповідає, діє за законом і боротиметься за свої права і справедливість. Дружина Олексія Софія каже, боїться за свого принципового чоловіка. У нас 4 малолітні дитини. Звичайно, страшно за його життя, за діток. Ми подали журналістський запит на Міноборони з проханням пояснити, чому багатодітному інваліду з дитинства, брату зниклого безвісти бійця, відмовили у відстрочці. У відповіді, яка надійшла від Хмельницького обласного ТЦК, причиною відмови зазначено, цитую, до заяви не долучено копії паспорту та військово-облікового документа, а долучені копії документів не засвідчені в установленому порядку. Водночас йдеться у листі, Кордзіховський не позбавлений права звернутися із заявою та засвідченими в установленому порядку копіями документів до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку. А доти рішення комісії він підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на загальних підставах. Адвокат В'ячеслав Тарадуда каже, усі три причини – це вже підстави для надання відстрочки. ТЦК не надає відстрочку, вони фактично лише констатують факт. Тобто фактично закон надає право на відстрочку, але ніяка не посадова особа, ніхто. Для цього потрібно людині звернутися до ТЦК, можливо, це наручно, особисто подати заяву, визначеною додатком 4 до постанови 560, або звернутися за допомогою поштового зв'язку, скористатися послугою кур'єрської доставки цінного листа. Мати опис вкладення за таких обставин буде дійсно підтвердження того, що ці документи надіслані, вони взяті в обробку і вже, ну, скажімо так, просто так їх оминути там чи викинути в урну не зможуть. Олексій Кордзіховський каже, принципово не буде витрачати свого часу і знову коштів на нотаріуса, а судитиметься далі. Розповідає, він вже подав на апеляцію, далі подасть на касацію, після чого звернеться в Європейський суд прав людини, якщо не отримує своєї відстрочки від призову. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький.